Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Декілька днів назад Центр Розумкова опублікував результати соціологічного дослідження в контексті стану українців, їхнього відношення до подій, які відбуваються в державі. І, звичайно, це публікація рейтингу довіри і недовіри до соціальних інститутів та політики. Враховуючи, що це дослідження є досить масивним, ми розділимо його аналіз на дві частини. Сьогодні ми поговоримо про довіру і недовіру до соціальних інститутів, а вже наступного разу мова буде йти про політики. Отже, Центр Разумкова провів дослідження у період з 21 по 27 вересня 2023 року. Метод проведення дослідження був face-to-face, особисте інтерв'ю. Статистична похибка дослідження складає 2,3% і кількість респондентів – 2016 осіб. Тому розпочнемо здійснювати аналіз цього дослідження в контексті балансу довіри та недовіри до соціальних інститутів. Я вирішив це проаналізувати в контексті рейтингу, тобто будемо аналізувати від тих соціальних інститутів, які мають найбільш позитивний баланс довіри і недовіри, і будемо так опускатися до тих соціальних інститутів, які мають найгірший баланс довіри і недовіри з позначкою мінус. Якщо проглянути результати цього соціологічного дослідження, то тут ми побачимо 28 соціальних інститутів, де люди могли давати оцінку довіри і недовіри. Із цих 28 соціальних інститутів позитивний баланс знаком плюс отримали 17 соціальних інститутів. Тобто по 17 інститутам люди їм більше довіряють, аніж довіряють. 11 інших соціальних інститутів отримали баланс довіри і недовіри з позначкою мінус. Це означає, що таким інститутам більше не довіряють, ніж довіряють. Тому почнемо з перших позицій. І тут немає якоїсь несподіванки щодо того, що на першому місці знаходиться така соціальна інституція, як Збройні Сили України. Їхній баланс довіри і недовіри складає 87,9%. Така значна позначка, і це якраз пояснює той стан речей, який ми спостерігаємо в Україні. Відбувається російсько-українська війна, широкомасштабне вторгнення, тому Збройні Сили України, їхній героїзм, він якраз і визначається на першій позиції. Друге місце посідають добровольчі батальйони з результатом 75,9% серед балансу довіри і недовіри. Третю позицію займають волонтерські організації з позначкою 73,2%. Тобто, якщо ми проаналізуємо перші три позиції, то це якраз ті інститути, які беруть, скажімо так, які найактивнішу участь у війні проти Росії. Тому вони посідають такі позиції. На четвертому місці знаходиться ДСНС з результатом 69,8%. П'яте місце – Нацгвардія з результатом 66,5%. Шосте місце – це Державна прикордонна служба з результатом 59,3%. Оці наступні три інституції, вони також приймають активну участь в війні проти Росії, просто у них трішки нижчий баланс довіри і недовіри, ніж у Збройних сил, добровольчих батальйонів і волонтерських організацій. На сьомому місці знаходиться інституція президента України. Тут результат 51,5%. Хочу знову ж таки нагадати, це не баланс довіри і недовіри до Володимира Зеленського. Про це ми будемо говорити в наступному відео. Тут іде баланс довіри і недовіри конкретно до інституції президента
України. На восьмому місці знаходиться Міністерство оборони з результатом 48,3%. Незважаючи на ті корупційні скандали, які ми спостерігали в останній період часу, і на початку 2023 року, і влітку теж були скандали, внаслідок яких колишній президент, міністр оборони України Олексій Резніков втратив цю посаду. Так ось, незважаючи на ці події, баланс довіри і недовіри, він є позитивним для Міноборони, складає 48,3%. Дев'ята позиція – це Служба безпеки України з результатом 40,8%. Десята позиція – громадські організації – 33,3%. Церква на 11-му місці – 31,5%. Національна поліція – 12-та позиція – 20,9%. І далі на 13-му місці знаходяться голови міст сіл з результатом 14,8%. І це досить низький показник для органів місцевого самоврядування, навіть не для органів, а для саме голів міст сіл. І тут також є причина, чому невисокий баланс довіри і недовіри, незважаючи, що він позитивний, але він, до прикладу, нижчий, ніж інституції президента України. Причина якраз виходить з того, що були, знову ж таки, ці історії з закупівлями тих речей, які є не найнеобхіднішими в умовах війни. На 14-му місці знаходиться інститут омбудсмена, результат 13,5%. 15-те місце – міські і сільські ради – 7,3%. І ту причину, яку я назвав, тут якраз іде кореляція рейтингу міст і селищних рад з головами міст та сіл. 16-те місце. Засоби масової інформації України. В них результат 4,1%. Тобто тут також є питання до наших ЗМІ. І цей рейтинг він якраз показує, що до деяких засобів масової інформації є величезні питання, враховуючи їх ангажованість до тих чи інших замовників і тих чи інших власників ЗМІ. І 17-те місце – НАБУ 4%. Тобто НАБУ – це така остання інституція, яка отримала позитивний баланс довіри і недовіри. А тепер вже поговоримо про ті інституції, які отримали негативний баланс довіри і недовіри і знаком мінус. На 18-му місці знаходяться профспілки. Їхній баланс довіри і недовіри складає мінус 20,4%. Знову ж таки, нагадаю, що негативний баланс довіри і недовіри означає, що таким інституціям більше респондентів не довіряє, ніж довіряє. 19-те місце – спеціалізована антикорупційна прокуратура. Мінус 23,8%. 20-те місце – НАБУ. Мінус 24,1%. І НАЗК – мінус 24,9%. Причина, знову ж таки, чому такий дисбаланс серед антикорупційних органів, в тому, що люди, знову ж таки, хочуть бачити більш конкретніші результати щодо кримінальних там проваджень і вироків в контексті людей, які замішані в корупційних скандалах. 22-е місце – Кабінет міністрів України. Мінус 28,5%. І тут, знову ж таки, є цьому логічне пояснення в тому, що люди приходять до висновку, що, до прикладу, інститут президента України, він є більш ефективнішим в контексті управління держави, але це корелюється із іншим висновком, який показує, що люди розуміють, що інституція президента України, куди можна віднести офіс президента, він контролює абсолютно усі процеси в Україні, тому, відповідно, виконавча гілка влади, вона станом на зараз має такий низький рейтинг довіри і недовіри.
Комерційні банки знаходяться на 23-му місці з результатом 32,5%, прокуратура 24-те місце, мінус 34,4%, що говорить про те, що мають там врешті-решт продовжуватись реформи. Верховна Рада України – стандартна недовіра до неї більша, ніж довіра, і баланс складає мінус 34,5%. Верховна Рада, вона завжди має досить низький баланс довіри і недовіри. Це, якщо аналізувати попереднє скликання, восьме, те ж саме ми спостерігаємо і з дев'ятим скликанням. 26-те місце – суди. Тут баланс довіри і недовіри складає мінус 52,1%. Проблема, чому такий баланс, в тому, що не завершені реформи цієї інституції. 27-е місце – держапарат, чиновники, мінус 52,6%. І 28-е місце з найгіршим балансом довіри і недовіри – це політичні партії. І вони мають баланс у вигляді мінус 59,5%. Але тут знову ж таки потрібно нагадати, що незважаючи на низький баланс довіри і недовіри, коли відбуваються парламентські вибори в Україні, то усі виборці, так, які приймають участь у виборах, вони голосують знову ж таки за ті чи інші партії, хоча вони розуміють, що багато партій, вони приналежні до того чи іншого політичного лідера, так, є політичні партії, я їх називаю однодневки, коли складаються під ту чи іншу політичну кампанію, політичний цикл. І є, знову ж таки, ті політичні сили, які приналежні до глави держави, до керівника Кабміну і інших, знову ж таки, посадових осіб. Тому і така недовіра до політичних сил. Тому, в принципі, якщо проаналізувати ось ці результати соціологічного дослідження в контексті соціальних інститутів, то тут немає якихось таких несподіванок. Єдине, я би хотів би побачити у цьому рейтингу ще такі інститути, як Бюро економічної безпеки і Державне бюро розслідувань, щоб вони також були включені у цей рейтинг, якщо тут є аналіз правоохоронних органів. Ось такі загалом результати. Певним інституціям є над чим подумати для того, щоб проводити ряд реформ. А Збройні Сили України, вони, ну ж таки, знаходяться на першій і абсолютно заслуженій, гарантованій позиції. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити подобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Не забувайте також ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Також прошу це відео коментувати і поширювати серед друзів. Слава нашим Збройним Силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!